Усім привіт! Мене звати Світлана, і я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube-каналі. Сьогоднішнє наше відео – це, можна сказати, продовження минулого, тому що в минулому ми з вами ходили у магазин секонд-хенд, і сьогодні у нас така невеличка розпаковка. Я знімала зовсім недавно це відео в магазині секонд-хенд і не планувала нічого купувати. Я повернула цей контент, тому що ви скучили, я скучила за активністю на своєму каналі, тому що саме такі відео набирають багато переглядів, вони є цікавими. Не знаю, чи вони є інформативними, я стараюся якусь цікаву інформацію вам говорити, але взагалі мені здається, більш розважальний такий контент у мене виходить в магазинах секонд-хенд. Не знаю, напишіть, чи ви зі мною погоджуєтесь. Це все я до того, що не планувала нічого купувати, і здивувалась, коли вийшла з пакетом, у якому одна річ. Я показувала вам сумки, з аксесуарів я не вибрала нічого. А ось зі светром я все ж таки не змогла, знаєте, розстатися. Я його забрала з собою, думаю, в мене буде йому краще, і мені з ним буде краще. Про функціональність светра, мені здається, навіть не потрібно говорити багато. Якщо потрібно говорити, то загляніть в тренди, я тут дещо цікаво розказувала про светри. А сам светр, він теплий, зі 100% вовни. Я думала, чи він там вінтажний, наприклад. Ні, це хтось сам для себе зв'язав. І таким чином, з цією покупкою я дала цьому светру друге життя. Що ж, перше, що потрібно, давайте з ним побачимося. Повинна звернути вашу увагу, що це 100% вовна, тому потрібно прати, зважаючи на це і зважаючи на ось ці аксесуари. Тобто, якщо в машині у вас, якщо це буде барабан машини, щоб ні за що не зацепилося. Тому що буде якби дірка, тому враховуйте це, будь ласка. Його в'язали власноруч, це дуже відчувається, і відчувається його вага. До речі, він мені обійшовся 86 гривень 21 копійку. Ну, так, знаєте, і хоча за кілограм було 90, я тут пригадаю, вставлю вам якісь кадри. Сам светр, він такий скандинавсько-різдвяний, я б таку йому характеристику дала. Не є такою зовсім базовою, я б її віднесла до розряду того, коли можна її одягнути, цю річ я маю на увазі, на фотосесію, наприклад, на різдвяну фотосесію, новорічну фотосесію. Спробуємо сьогодні так його застилізувати. І більш повсякденна стилізація цього светру – це з такими, ну, зовсім базовими речами. Ще коли купуєте такі об'ємні светри, враховуйте верхній одяг. Я ще його не приміряла з верхнім одягом, тому потрібно дивитися, чи цей об'єм поміститься. Взагалі, мені здається, що цей светр можна носити і взагалі не так і задумувався, як просто навіть як верхній одяг, він настільки теплий, що може підійти на цю роль. І скажу вам, єдине, що зробила, так це забрала машинкою всі катишки такі, знаєте, там, де трішки ниточка відійшла зв'язки, я просто пальчиком, там, у мене прям такий нігтик, він мені дозволив затягнути. Якщо це неможливо зробити нігтем, то можна там, я щось шукаю вже очима, щось, чим можна затягнути якимось крючком, щоб не зіпсувати в'язку. Я думаю, всі розуміють, що різати точно не потрібно. Ще важливу роль у таких светрах грає колір. Тобто, дивіться, яке поєднання кольорів, щоб, якщо навіть є якісь яскраві акценти, вони не видавали зовсім такий різдвяний стиль, тому що другий пункт у нас відпаде, ми його, ну, не зможемо стилізувати в повсякденному житті, це буде вже виключно, як у мене, я вам на Різдво і на Новий рік знімаю такі новорічні відео, звичайно ж, і різдвяні в цих светрах, тому враховуйте, щоб такі там, ну, олені з блискітками, якось такими, знаєте, з дзвіночками навіть знаходила в магазині секонд-хенд, вам також показувала, ось таке стилізувати буде складно в повсякденному житті. Я почну з найлегшого, а саме стилізацію цього светру в новорічну різдвяну фотосесію. Я його одягнула без ніяких прикрас, тому що він є активним, і також я вирішила додати шляпу. Тобто мені нічого не потрібно, щоб
знаєте, такий важкуватий був сам верх по аксесуарам. Шляпу я вибрала від Guess. Це шляпа ще з 2015 року у моєму гардеробі. Вона також зі 100% вовни, що це нам дає повторення фактури і також кольори присутні. Тут такий чорний і приглушений холодний сірий. Також я вибрала шкіряні шорти, це шорти Resort, я їх замовляла минулому році, дуже мені вони подобаються, вони вільні, я вибрала на декілька розмірів більше, тому що люблю саме з пасками, саме з такими ременями коригувати оцей об'єм. Для нашої з вами імпровізованої фотосесії я вибрала аксесуар, це сувенір з Австрії, там такі мотиви альпійські, з гір, і також можна додати, якщо вже це аксесуар, можна було додати червону помаду. У мене після цього буде повсякденний образ, тому я просто звертаю увагу, що червоний колір, звичайно, в різдвяних новорічних фотосесіях виглядає дуже класно. Перейдемо до низу. Я залишила цей светр вільним і додала свої чоботи. У мене це такі, можливо, навіть socks boots ботфорти, які повторюють повністю мою ногу. Вони імітують колготи, тобто, в принципі, під таку довжину з шортами і з ботфортами можна навіть колготи не одягати. І ботфорти також можна коригувати, тобто якщо потрібно трішки нижче оголити ногу, їх можна підспустити. Що це нам дає? Звичайно, кількість варіацій носіння. І можна додати ще такий аксесуар в якості такої собачки пухнастої від Дукаліса. Усім привіт, про Дукаліса відео також в підкасті. А щоб стилізувати повсякденний образ, я повторюсь, потрібно вибрати саме базові речі. Що ж я обрала? Я обрала такі, можна, знаєте, утеплені, шкіряні щось між брюками і лосинами на завищеній талії. Вони класні, вони, знаєте, і не тонкі, і не такі, знаєте, дуже вже тримаючи форму, можуть зійти взагалі за лосини. І саму, звичайно, чорну базову водолазку. До цих лосин /брюк можна було додати і ремінь, але в даному випадку мені це не потрібно. Я вагалася, що обрати все ж таки чоботи, просто такі звичайні, без підборів, або щось екстравагантне таке стилізувати. Зупинився в мене варіант на тих, що без підборів. І я додала такий, знаєте, акцент зовсім легесенький, свої сережки від Deck&Y. Вони такі нейтральні, дуже базові, і з цим светром будуть виглядати доречно. Тому що, якщо ми додаємо щось там, типу шляпи або шапки, звичайно, аксесуари можуть бути і зайвими, і не зовсім комфортно в повсякденному житті. Це особисто моя така думка. Чорна водолазка зливається зі светром, і бачите, можна навіть не побачити, де сам светр починається. З чорним це класно працює, коли весь повністю total black, то це виглядає стильно. Ще я не забула про те, що на самому светрі є у нас такі акценти у вигляді зеленого, жовтого та червоного. Я вибрала зелений і покажу зараз вам аксесуар. А це ті самі чоботи, які я хотіла стилізувати, але закинула цю ідею. Я ще вибрала в якості такого акценту свою зелену сумочку. Я її замовляла на сайті Answer влітку. І це була, як на мене, вдала покупка, тому що потім мої покупки трошки мене підводили. Сподіваюсь, светром так не вийде. Що ж, зелена сумочка як акцент, але ми повинні не забувати про верхній одяг. І тут я додала не тільки верхній одяг, але й змінила цей зелений аксесуар на більш стриманий і більш вмісткий, тому що, наприклад, я з собою беру дуже багато речей. Я вибрала тут свою дублянку, я її замовляла на Аліекспрес, у мене є більш детальне про неї відео, звертаю вашу увагу. І сам крій дублянки, бачите, мені поміщається. Якось на відео дивлюсь, такий светер масивний, але дублянка шита так, що дозволяє дуже об'ємний одяг додавати під низ. Тобто якийсь там светр, я навіть декілька кофт одягала. І що ж за сумочку я вибрала? Це моя сумочка від Louis Vuitton, вона вінтажна, відреставрована. Також є детальне відео на каналі, і хотіла вам показати, я ще на iPhone для Reels знімала, в Instagram хотіла виставити, можливо, дійдуть мені руки все ж таки це зробити.
зробити, і бачите, наскільки з однаковим світлом, але на різну камеру у нас змінюється якість. Я думаю, можливо, все знімати просто на iPhone, але трішки буде інший кут зйомки, але ось я бачу, наскільки якість класно передається, навіть дивіться, колір дублянки, колір сумки виглядає зовсім по-іншому. Якщо ви додивились до цього моменту, напишіть, чи відчутна вам різниця саме через екран. Мені буде цікаво і набагато продуктивніше. У нас з вами робота піде. Мене зовсім якось, знаєте, не бентежить те, що светр виглядує з-під дублянки, адже це такий об'єм в кольорах. Тут все видражено, цей коричневий колір, чорний колір виглядає доречно. І сподіваюсь, вам сподобалися мої образи. До нових зустрічей!